Зміна внутрішньої енергії визначається початковим та кінцевим станом. Щоб змінити внутрішню енергію тіла без виконання роботи, необхідно передати тілу певну кількість енергії у вигляді теплоти. Кількісна міра зміни внутрішньої енергії при теплообміні називають кількістю теплоти. Кількість теплоти – це енергія, яку тіло віддає в процесі теплообміну або отримує. Кількість теплоти вимірюється в джоулях і позначається великою літерою Q. Для розрахунку кількості тепла, отриманої при нагріванні чи охолодженні тіла, використовують формулу Q дорівнює CM T2 мінус T1, де Q – кількість тепла, що тіло отримало або віддало, C – питома теплоємність речовини, M – маса тіла, T2 – кінцева температура тіла, T1 – початкова температура тіла. Якщо тіло набуває певну кількість теплоти, то внутрішня енергія збільшується. Кількість теплоти є додатньою. При зменшенні внутрішньої енергії кількість теплоти від'ємна, тобто тіло віддає своє тепло. Робота та кількість теплоти характеризує процес зміни внутрішньої енергії. Не можна стверджувати, що тіло має певну кількість теплоти або роботи. Це просто характеристика, яка показує її зміну. Кількість теплоти та робота – це величини, що характеризують зміну внутрішньої енергії тіла.